Я оформляла загранпаспорт в Донецькій області, але вимушена була переїхати сюди, і от зараз хочу отримати його тут. У рідному місті забрати документ Ірина не встигла. Через воєнні дії відділи Державної міграційної служби вже не працювали. Тому пробує отримати документи вже у Тернополі. Чи плануєте, можливо, десь поїхати з України, працювати, жити десь? Ой, ще нічого не знаю. Ми тут недавно, ми тут третій-четвертий день. В голові ще сумбур. Продовжити дію документу для виїзду за кордон хоче Єва. Зі своїм танцювальним гуртом дівчина їде в Італію. Там благодійна акція на підтримку України. Чи не плануєте взагалі виїжджати з країни? Ні. В мене є багато знайомих, дуже багато однокласників. Вони виїхали за кордон, як в Польщу, Іспанію, інші країни також за кордоном. Ну, з цією метою, щоб покинути країну, бо страшно їм було, але я лишилася тут, тому що моя сім'я нікуди не хотіла покидати моє рідне місто. Не бачимо, поки загрози, слава Богу, немає. 36,5 тисяч паспортів для виїзду за кордон оформили на Тернопільщині від початку воєнного стану. Точніше, із 15 березня, відколи органи Державної міграційної служби відновили оформлення таких документів, розповідають фахівці. Збільшилось попит паспортів, почав для виїзду за кордон ще з минулого року. Активність збільшилась, і вона лише продовжилася. Тобто ми в звичайному такому режимі працюємо. Я би порівняв зі статистикою доковідного періоду. Чимало паспортів оформляють дітям, адже їхній документ для виїзду за кордон дійсне лише 4 роки, додає фахівець. Користується попитом і нова послуга. Одночасно оформили собі ID-картку та закордонний паспорт уже понад 5 тисяч людей. Громадяни, яким виповнилось 14 років, вони зобов'язані оформляти паспорт у вигляді ID-картки. Так? Але до цих змін мав бути присутній законний представник. Тобто один із батьків. Тут зміни відбулися, що особа сама приходить без законного представника і подає не тільки на ID-картку, а й зразу щодо оформлення паспорта для виїзду за кордон. Це дуже зручно. Також послуга буде зручна і тим, у кого змінилися персональні дані чи втрачені документи. Людина за один раз оформляє ID-картку і закордонний паспорт, і за один раз їх забирає, наголошують в управлінні. До слова, у підрозділі міграційної служби відновили роботу електронної черги.